У Надії Лісової дві вищих освіти. Роботи за фахом, каже, знайти не може. Сюди щоранку приїздить із сусіднього району. 4 години ранку починаємо працювати, а тому що, от бачите, сонце жарко, і до часу вдвох працюємо. Пів гектара на людину за час. Бачите, полка повинна бути чистенька, щоб дерево могло як рости. Ліс на цій ділянці висадили 2021 року. Тут росте 5 сортів дерев, каже лісничий Вінницького лісництва Віталій Оліх. Дуб, модрина, дугласія, горіх та берека. Чим молодший ліс, тим більше догляду потребує, розповідає лісничий. В тому році проводили 4 ручних і 5 механізованих доглядів. Це вже другий рік культури, ми проводимо 3 ручних і 4 механізованих, і так надальше на спад. Загалом на цьому полі висаджено понад 6,5 тисяч дерев. 75% – це дуб. Всі інші породи висаджують, аби підживлювати і збільшити приріст головної породи, каже Віталій Оліх. Іван Митрохін на лісовому полі з 8 ранку. Цією справою, каже, займається 13 років. У день обробляє по 5-6 гектарів поля. На лісовому культиваторі обробляє молоді насадження. Бур'яни забирає, спушує ґрунт для того, щоб лучше краще росло, культура росла. Ну, як говориться, доступне туди кислород. А це вже ліс, посаджений 2019 року. На ньому культиватором не попрацюєш, каже головний лісничий Євгеній Ільченко. Сюди запускають мульчер. Дана техніка може проводити догляди за одну робочу зміну до 1,5 гектара, можливо, і до 2 гектарів, в залежності від умов. Що стосується людської праці, звичайно, це треба декілька чоловік, і будуть працювати декілька днів, щоб виконати даний об'єм роботи. Вирощують ліси вінницькі лісівники за власною технологією та розробкою, каже очільник обласного управління Анатолій Бондар. Вона дозволяє в рази збільшити продуктивність та якість. Наші умови подільські, баланс клімату, вологи, навіть в сьогоднішніх умовах зміни клімату, можуть при правильних технологіях дати можливість вирощувати насадження, які будуть мати 400, 500 і навіть більше кубометрів з гектара. Найбільш інтенсивного догляду ліси потребують у перших 5 років, каже Анатолій Бондар. Втім, і в наступні роки роботи вистачає, бо високопродуктивні ліси самі не ростуть. Вже тут бачите не тільки догляд за самим дубом в рядах, а тут догляд і в міжряддях. Тобто оця формула, що дуб любить шубу, але відкриту голову, бачите, тут дотримується. Ці породи всі не виходять в верхній ярус, перший ярус. Вони тільки знизу підганяють, але вони ніякому не пригнічують дуб. Дуб до сонця має прямий доступ. Цим дубам до періоду стиглості рости ще як мінімум років 90. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.